Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні субота, 18 лютого 2023 року Божого. А в нас в Україні уже 360-й день великої повномасштабної кривавої війни, яку російський окупант приніс на нашу мирну землю. Знову сьогодні день почався з масованої ракетної атаки на Україну. Зараз летять ракети. Ми ще до кінця не знаємо, що діється довкола нас, а вже ми чуємо повідомлення про те, що кілька ракет влучило по місту Хмельницький. Під ракетною атакою є наш Київ і Київщина, Одещина, Дніпропетровщина та інші області України. І я дуже прошу усіх, хто чує сигнал повітряної тривоги, негайно ідіть до бомбосховищ. Бо справді це може бути дуже небезпечно для вашого життя і вашого здоров'я. За вчорашній день ворог випустив по Україні щонайменше 10 ракет. Ми бачимо, що сьогодні ця ракетна атака є справді повномасштабною і немає жодного безпечного місця в Україні від такого типу злочинної зброї, якою Росія засипує сьогодні, цей суботній ранок, Україну. Ми сьогодні дякуємо нашим Збройним силам України, силам протиповітряної оборони, що ми живі, ми можемо з вами вкотре спілкуватися. Можемо служити нашому народові, служити в ім'я Господнє, як учні і послідовники Христа, як християни України третього тисячоліття. Ми бачимо, як мужньо наш народ захищає свою землю. Дуже красномовними є цифри, які говорять про те, як упродовж майже останнього року українці обороняють свою батьківщину. До початку повномасштабного вторгнення було окуповано російськими загарбниками 11% території України. Сьогодні є окупованими 17%. Половина з тих земель, з тих територій, які були окупованими після початку цієї війни, повномасштабного вторгнення, уже є звільненими. Ми сьогодні молимося за тих наших братів і сестер на тих окупованих територіях, які справді терплять, кличуть до Господа Бога про поміч. Сьогодні ми бачимо, як кров невинних із української землі волає до Бога, до небес, про належний суд, про справедливість, про захист людського життя в Україні. Але навіть в цей тривожний суботній день під російською ракетною атакою ми хочемо, щоб світ нас почув. Почув біль України, почув її страждання, але теж почув її голос і віру на те, що ми здатні перемогти. Почув мрію України про свободу, незалежність і мир. І ми сьогодні хочемо з зраненого Києва сказати на весь світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми з вами продовжуємо роздумувати над різними видами покликання. Загальнолюдського покликання, християнського покликання. В попередніх наших роздумах ми розважали про покликання до священства, до монашого стану. А сьогодні я ще раз хочу з вами роздумати над покликанням до подружжя, покликанням до сімейного життя. Подружжя, як ми вже багато раз згадували з вами, це таїнство любові чоловіка та жінки, яке є скріплене, благословенне силою Божої любові. Це є подружжя, яке сам Господь Бог наш Ісус Христос установив як таїнство. Таїнство єдності, плідності, нерозривності
між чоловіком і жінкою. Покликання до подружжя є цінним і однозначно благим. Потрібно усвідомити, що справді укладати подружжя потрібно мати покликання. Більшість людей обирають саме цей стан, однак мало подружніх пар належно реалізують своє покликання. Часом багато хто робить так, як роблять всі, не задумуючись над тим, наскільки справді подружжя є реалізацією особистого життєвого завдання, того покликання до батьківства і материнства, яке Господь дарує особисто тій чи іншій особі, своїй улюбленій дитині. Покликання до подружнього стану християни повинні сприймати як поклик жити для іншого, віддавати йому своє життя, жертвувати собою в ім'я своєї коханої, в ім'я своєї сім'ї, жертвувати собою в ім'я своїх дітей. Покликання до подружнього стану – це не є поклик до егоїстичного задоволення чи запевнення власних потреб. Навіть дехто думає, запевнення власних якихось потреб на старість. Це є покликання крокувати до неба вдвох. Крокувати до неба разом із своєю подругою. Разом із своїм люблячим чоловіком. Шлях до Бога вдвох. Чоловік і жінка, які приймають тайну подружжя. Це є особливе покликання і життєве завдання. Християнське подружжя є завжди відкрите до народження дітей. Хоча подруги усвідомлюють, що дитина – це є Божий дар, а не їхня власність. Це є плід їхньої любові. І ця дитина зможе розвиватися, зможе розквітнути лише тоді, коли батько і мати будуть продовжувати огортати її любов'ю. Тому християнська сім'я – це є оазис гідності людської особи. І саме взаємна любов, скріплена любов'ю Божою, створить все необхідне для того, щоб у тому стані, стані подружнього життя, ви були щасливі. Дуже важливо є справді усвідомити, що християнське подружжя має особливе покликання ділитися своєю вірою і своїми дітьми, а теж бути свідком Христового Євангелія, свідком Божої любові, яка їх об'єднала в спільноту подружжя перед світом, перед іншими людьми. Так нам важливо зрозуміти, що від того, наскільки здоровими, сильними будуть українські сім'ї, залежить майбутнє нашого народу і нашої батьківщини. Ми сьогодні, що віримо в Бога, і віримо, що Господь Бог нам дає необхідні сили, щоб боронити нашу батьківщину, ми в переносний спосіб кажемо, ми віримо в Збройні Сили України. Але щоб перемогти остаточно, ми мусимо сказати собі, вірю в християнську сім'ю, вірю в родину. Це має бути гаслом України, яка перемагає. Бо саме від здатності українців укладати родини, від здатності українців не боятися народжувати дітей в себе вдома в Україні, залежить майбутнє. Бо саме це сьогодні ми захищаємо, відстоюючи нашу свободу і незалежність. Нехай Господь Бог благословить наші сім'ї, які є так глибоко зранені цією війною. Прошу вас, дівчата і хлопці, як ви відчули у собі покликання до подружнього стану, не лякайтеся, не бійтеся. Не бійтеся вступати в цей стан. Не бійтеся цих завдань, цих викликів,
батьківства і материнства. Бо сприймаючи покликання до подружжя, ви сприймаєте покликання до вашого особистого щастя, яке можна осягнути в подружньому стані разом з вашою нареченою чи нареченим. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших хлопців на фронті. Боже, прийми у свої вічні обителі усіх тих, хто відійшов з цього земного життя до Тебе. Сьогодні є м'ясопусна субота, і в візантійській традиції це є день вселенського поминання усопших. Коли ми молимося за всіх від віку спочилих християн, всіх наших спочилих рідних, близьких, родичів по плоті, особливо ми сьогодні поминаємо всіх тих, які віддали своє життя за волю, незалежність нашої батьківщини. Нехай Господь Бог прийме їх у свої обителі і сотворить їм вічну пам'ять. Боже, благослови нашу батьківщину, наших воїнів, благослови наші сім'ї, наш народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!